Коли я віддаю свою доньку в дитячий садочок, я як батько маю бути впевнений, що вона там буде в цілковитій безпеці. Тим паче, що лише цього року Національна поліція зафіксувала понад 5 тисяч заяв про зникнення дітей. В тому числі з дитячих садочків. Тому я вирішив перевірити працівників дитячого садочка «Калинонька» на пильність. І відправив до них свою таємну агентку. Вона має влаштуватися на роботу вчителем танців. Але без жодних документів і медичних довідок. Я працювала з дітьми багато. В загальному, мабуть, років 5. Чи повірять агенту на слово? І чи підпустять до дітей незнайомку? Дізнаємось після основної інспекції. Отже, Заліщики – дитячий садок із співочою назвою «Калинонька». Ходімо. Одразу йдемо на кухню. Добрий день. Добрий. Добрий. Один плюс один, програма «Інспектор міста». Володимир Остапчук мене звати. А ми хочемо перевірити, як тут готують для діточок. А завідувача це знає? Є, вона за нею пішли, зараз вона прийде. Ви почекати, бо ви так. Добре, добре. Не, ні, хлопці. Давайте ми поки вдягнемось. Шапочку можна мені? А доки знімальна група одягала бахіли та шапочки, мої таємні агенти зафіксували, як працівники кухні порозбігалися в пошуках своїх шапочок. Я вже підійшов хтось до нас. А ось і завідуюча садочком. Не ховайте, чого ви так стали ні, далеко? Чому справа? Як вас звати, перепрошую? Женя Йосипа. Женя Йосипа. Володимир Остапчук, дуже приємно. Дуже приємно і мені. Скажіть, програма інспектора міста на 1+1. А чого ви сюди приїхали? Дивіться. Ми приїхали проінспектувати ваш дитячий садочок. Почніть, будь ласка, з групи. Чому з групи? Нам треба подивитися спочатку на кухню. Чому? Тому що через 15 хвилин після того, як ми сказали, що ми тут, кухня буде виглядати зовсім по-інакшому. Мої агенти підказують, що ваші працівниці вже перемивають каструлі і накривають готову продукцію тарілками. Тому ми не можемо втрачати часу. Вдягайте халатик, бахілки і підемо на кухню. Куди ви? Та доки завідуюча садочком тримала оборону, з кухні всі повтікали. Дівчатка! Дівчатка! Я вам воду економлю, можна я виключу вашу воду? Вона тут тече. Боже, який брудний кран. Жирний такий. Можна когось до нас? Швидесенько. Добрий день. Хто у нас тут головна? Кажіть. Обидві головні? Чим ви миєте посуд? Давайте. Де ганчірка? Якою миєте? Зараз знайдуть якусь, да? Ні, не знайдуть. Звісно, не знайдуть, бо її немає. Умивальничок старенький. Боже, скільки йому років уже? Знаєте, він моцний. Та в нього вже емаль повідколювалась. Труби тут на якихось дротах, знизу бруд, щось підтікає. І ось подивіться на ось це. Не показуєте. Чого не показуєте? Ну, щось смердить. Ну, гляньте, шторка. Подивіться, вона вже пліснявою взялася. Це зняти треба негайно. А ось і пані Євгенія вже при параді. Ну, майже при параді. Проходьте до нас. Ось подивіться, всі жіночки в халатиках, в шапочках, хто в змінному одязі. А вам шапочку ми видамо. Вона нова. Дякую. А! Боже, що це? Оцим ви витираєте насухо? Ні, ми не витираємо тим. Що ви ним робите? Каструлі беремо. Каструлі берете? Так, бо гарячі. Скільки їм тобі років? З дня заснування Заліщиків, мабуть, так? Ще при польській владі було. Гляньте, ви бачили це? Пані Євгенія, гляньте. Давайте я тут повикидаю все. Ще кілька століть тому треба було викинути ці ганчірки. Отут плюс, тому що все правильно, все підписано. І дощечки пластмасові, а не дерев'яні. Однак чи чисті ножі, ми зараз перевіримо. У нас є спеціальний для цього прилад. Обирайте ножик, який вам хочеться. Давайте сюди. Ви впевнені, що він чистий? Думаю, що чистий. Люблю цю гру. Скільки? Від 0 до 10 – це норма? 10. 10. Ви скільки? А я кажу 8. 8. І? 9.
Найближчі до результату. Була пані Євгенія. Тому що люмінометр показав. 10? 12. Це трошки більше за норму. Але це можна пробачити. Але чого я пробачити не можу, то це брудного інвентаря. Що це таке? Це для кого? Це посуда така, що ми користуємося. Ви користуєтесь? Ось цим? Що це? А що? Дивіться, яке воно брудне. Ви дивіться, які в мене руки від нього, гляньте. Дивіться, може це археологічний музей, скоріше, на дитячий садочок? А чого воно таке? Подивіться, викиньте його. А що це за пакети з білим порошком за умивальником? Ото. Ми. А? Підлогу шурували. Підлогу шурували? У мене. Ага. Порошок? Що це за порошок? Вам хтось підкинув? Пральний порошок. А, це пральний порошок, він просто лежить на півці. Все, добре. Я думав, що це якийсь інший порошок. Ви знаєте, кордон поруч. Жарти жартами, а хімічні засоби для прибирання мають зберігатися в окремо відведеному місці. І точно не на кухні, де готують їсти для 170 дітей. Що це таке? Знаєте, скільки років ці плеті? Ця вже плета має скільки років, що я. Та при чому тут років? Це можна взяти звичайну гарчірку, як ви кажете, та що з дротами, і відшкрябати це. Не подивіться. Ти не можеш пати. Як це не можна? Подивіться. Вибачте, будь ласка, я хочу сказати. Я розумію, що у нас старі плети. Вони брудні у вас. Що нам бракує фінансування. О, я чую цю історію так, дуже часто. Ну, вибачте, будь ласка. Ми робимо те, що можемо. І стараємося в тих умовах гарно готувати дітям їсти. Подивимось, що ви тут готуєте діткам. Чекай. Пакетований чай? 4 пакетики на всю величезну кастрюлю? Це мені нагадує старий анекдот. Знаєте, коли 10 разів один пакетик заварював? Дітям не можна такого сильного чаю робити. А чай з клеєм і картоном можна? З папером це все замочується, тобто воно не виймається нікуди. Воно просто там собі плаває. Вибачте, будь ласка. Ну, вони більше цього не будуть робити, заварку будуть ставити в чайничок. Добре, це добре. Ходімо подивимося, що далі у вас тут є. Вогнегасник підпертий хлібом. Треба його закріпити в фіксоване місце. І за цим повинна слідкувати служба, яка видає вам печать про те, що у вас все добре. І ви пройшли перевірку. Вони нам дали зауваження. Має бути в садочку 9 вогнегасників. Так. 6 у нас закріплені, а це тільки ми купили. Ага, не встигли закріпити до візиту інспектора. Сподіваюся, хоч користуватися, навчилися. Ми проводили навчання. Навчання? О, тобто всі працівники знають, як працювати з вогнегасником? Працівники знають. Зараз перевіримо. Як вас звати, скажіть? Наталя. Пані Наталя, пожежа починається, вам потрібно зараз працювати з вогнегасником. Покажіть. Пані Наталя. Давайте. Горимо, швидше, зараз дітки згорять. Ну, але я воно важке, я його не підніму. Ну, швидше. Не покажемо. Не покажете? Все, дітки згорять. Ось це звичайна перевірка. Ви ходили на навчання, вам всім розказували. Знають дівчатка. Знає, ніхто дівчатка. не знає вона. Надивиться цей вогнегасник, як моя бабуся на айфон. Чесно вам скажу, отак от, що це таке? Що? Людська халатність, ось це, що призводить до трагедії. Коли стається, не дай Бог... У нас немає людської халатності. Мій таємний агент влаштувала вам перевірку на відповідальність. Чим закінчилась ця провокація, я розкажу трохи згодом. А зараз йдемо в комору. Перевіримо, чим харчуються дітки. Це комора ваша? Так. Двері тут такі. Я б не сказав би щодо комори. Я думав, що це приміщення взагалі от не діюче, тому що, бачите, лущиться фарба кругом. Краще замініть ці двері. Або хоча б змастіть петлі. Все, зупинилось. Це більше схоже на склеп Кощія Безсмертного, а не на комору. Це страшно. А це що, гробниця Баби Яги? Ні, а що це таке? Підвал з бараболями і з морколькою. А чому це провалля відкрите? Просто відкриваємо, вас... зараз провітруємо. Це моторошно.
це небезпечно для самих працівників. Пані Тетяна, ніхто не падав, не було? За мого присутності тут нещасних випадків не було. А ви тут скільки працюєте? Ось тут, саме на цій позиції. Тиждень. Тиждень. За тиждень, слава Богу, нічого не сталося. Закрийте краще. Сподіваюсь, в морозильнику я не побачу замороженого власника цього склепу. Що тут у вас? Масло і куряче м'ясо. А чи свіже це масло? Дата виробництва 20.07.18 року. Так, а сьогодні у нас 14.08. Непротерміноване, я приємно вражений. Тут у нас м'ясо, морозилка. Це курятина, мабуть, так? Це курятина. Це вчора я отримала на завтра. 13. І стікер є? Це добре. 13.08. Вчорашнє м'ясо. А молочна продукція? Не, холодильник окремо. В іншій коморі. Ходімо туди, давайте. Друга комора мене шокувала ще більше. Там був підвал, тут якісь каземати, стіна із цегли. Що оце таке? Вимикач? Чи ви не знаєте? Я не знаю. Боже, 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 щоб не труп, щоб не труп. Відкривайте. Та-дам! Перевіряємо температуру в холодильнику. Молочко у вас свіже? Свіже. До 18-го. До 18 серпня ще 4 дні. Так, 4-5 днів. Тут у нас морозильна камера, так? Так, це ми зберігаємо заморожені продукти на компот, які ми заготовили. А, ягоди, мабуть, так? Да? Самі заготовляєте ці ягоди? Торбинки, так. Це круто, молодці. Але поряд я побачив морозильну камеру поцікавіше. Я боюся туди заходити. Я навіть не відкривала. Я думаю, що там всі секрети, які приховують заліщики. Там колишній завідуючий дитячим садочком. Кажуть, його дух ще досі ночами приходить в старшу групу і чути, як він гойдається на старих гойдалках. Що це таке? Боже! Це морозильна камера. Це морозильна камера? Тільки не замкніть мене тут. Виглядає моторошно і зловісно, якщо чесно. Гляньте! На ці гачки підвішували великі тушки. Мені здається, ми розкрили якесь вбивство. Тут продукти зберігають. Ви через це приміщення носите молоко і сир дітям. Хочеться швидше втекти з цієї катівні. Сподіваюся, дітки живуть в кращих умовах. Так, ми зараз в групу зайшли. Тут, по-перше, новий ремонт, по-друге, достатньо чисто, а по-третє, видно, що і справді дуже багато методичного матеріалу. Так. Добрий день! Ви вихователь, так? Як вас звати? Наталя Михайлівна. Наталя, дуже приємно. У вас, бачите, всі Наталя. Так. Скажіть, дітки ще не сплять? Ще не сплять, ми їх вкладаємо. Готуємося до сну. Так давайте разом будемо вкладати. Які ви казочки знаєте? Про кого? Я Колобка. Про Колобка. Про рібку. А я вам розкажу казочку про інспектора. Чули таку? О, ви що, не чули казочку про інспектора? Ну, лягайте бігом. Слухайте уважно. У далекому-далекому місті жив був маленький хлопчик. Звали хлопчика Вова. Він виріс і став інспектором. Він боровся з усією злою силою, роздаючи їм ганьбу міста. А всі, хто поводили себе гарно, хто не колупався в носі, він роздавав гордість. Хто з вас хоче гордість? Я. Всі? Щоб вам зараз було гордість, інспектор Вова каже вам: гарно спати, гарно їсти, слухати вихователів і робити так, щоб вами всі пишалися. Домовились? Люлі-люлі-люлі, прилетіли гулі, сіли на воротях, червоних чоботях. Накривайся, накривайся. Тепер головне тихесенько вийти з групи.
Аби малеча не прокинулась, проводжу інспекцію на дворі. Перевірю, чи безпечний ігровий майданчик. Тому що там, де діти граються, безпека має бути на першому місці. Дорогою на двір мою увагу привернув креативний вимикач. Я перший раз такий бачу, що він не так стоїть, не догори ногами, він просто по діагоналі. Людина, яка ставила цей вимикач, подумала, я автор, я так бачу. Це креатив. Але, як виявилось, вимикач – це був лише перший експонат виставки сучасного мистецтва. Це пальма з… Пляшок. З пляшок? Без пальми і калини нема… України. Все правильно. Пляшко-пальма це? Пляшки коричневі. Ми відрізали. Від пива? Від пива. Так. А ці пляшки зелені від води. Так. Одразу ж за садом пляшко-пальм починається виставка ретро-автомобілів. Знаєте, що я на майданчику побачив? Що? Те, що у вас навіть дитяча машинка на польських номерах. Ну. Чого це вона, не на українських? А знаєте чому? Ну, просто батько прийшов до садочка, привів свого хлопчика і каже, я хочу подарувати вам машину. А батько ганяє машини так, з Польщі? Так, і зробив. Хабар. Ні, машина, машина. Це не, машина це не хабар. Більшість депутатів теж так говорять. Жарти жартами, однак. Треба повнити опроти цієї машинки. Видно ось моторний відсік, вже щілини в підлозі. Дивіться, ніжка може потрапити сюди, дитяча, а воно вже прогнило все. Ми це залатаємо. А зараз перевірю, наскільки безпечно гратися на цьому дитячому майданчику. Гірка радянських часів. О, я на такій в дитинстві, до речі, катався. Ну, і ми подивимось, наскільки безпечною ця гірка є для дитячих пальців і голови. Перше, на що треба звернути увагу, це з якого матеріалу зроблена ця гірка. Метал не дуже сильно підходить для дитячих гірок. Але я її не виготовляла. Але ви несете відповідальність за дітей, які з'їжджають із цієї гірки. Коли дитина піднімається сюди, ось тут є знову ж таки ось така щілина. І ця щілина небезпечна двічі. Що, по-перше, може ніжка потрапити сюди дитяча, зашпоркнутися за метал і покотитися, не дай Бог, туди головою. А по-друге, ми візьмемо дитячий пальчик. І дитинка, коли сюди сідає, ось вона піднялася, якщо вона не зашпоркнулася, вона сідає сюди. І ось тут у нас такі щілини, що дитинка, не дай Бог, пальчиком поставила. Знаєте, що відбувається? Ось це. Зламаний дитячий палець. Такого ж у нас ніколи не було. Далі. Ось це голова. Це у нас шестирічний хлопчик чи дівчинка. І все. Голова, ну, чотирирічної дитини пролізе. Ні. Не пролізе. Чому не пролізе? Я просуну свою голову тут. У мене вуха тільки зараз не проходять. Та ніхто це не робить. Вихователь стоїть з помічником на вулиці і вони слідкують за цим. Та такого не може бути. Далі. Діти, і це найбільший фан, з'їжджають з гірки ось так. Розганяючись. Але тут має бути ще зона для уповільнення. Для того, щоб дитинка не впала на землю, а падає вона куди? На камінці. Ось і все. В Україні немає чітких норм, за якими можна сказати, ця гірка безпечна чи небезпечна. О. Розмиті закони. Але є європейські стандарти. Якщо ми говоримо про те, що ми йдемо в Європу, а у вас тут кордон буквально за кілька десятків кілометрів, то там є норми, і за цими нормами ця гірка є небезпечною. Ну тоді ми після вас ми знімемо її. Ось цей майданчик уже більш-менш відповідає всім нормам і стандартам. Ну, бачите, я за те, що відповідав. Охайно, правильно. Все безпечно. Ну і гірка. Вона абсолютно інша, ця гірка. Ну, звичайно, того, я, що ми я це розумію, тут. Що вона різна, бо вона сучасніша. Сучасніша. По-перше, так? Матеріали правильні. Так. По-друге, сходи. Вони ще й так стоять, що дитинка навіть коли захоче, вона точно не впаде. Правильно. Тут є перекладина для того, щоб дитина могла, коли біжить, зупинитися. Так? Взятися руками. Тут і немає так багато місця. Вже тут так поставили, місце, щоб діти сяде. Могли там... Розженеться! Ну, ви оберегти. Великий, а дитинка маленька, то їй не треба так багато місця. Зовсім інший майданчик. Ну, чим будемо старатися, щоб ми ще мали кілька таких спортивних майданчиків. Пані Євгенія, можна я скористаюся зараз вашим службовим становищем і дозволю собі знову побути дитиною? Будь ласка. Можна? Можна. Можна я і вас покатаю? Все, давайте. Ви любите швидкість, пані Євгенія? Все люблю. Так? І все гарне. І все давно швидке. Ви так гойдалися? Так, звичайно, і давно. І каталися.
я вам хотів би запропонувати всі атракціони спочатку на собі пробувати, а потім уже затверджувати. Немає що ставити. Немає що ставити? То ви покатайтесь на всьому, протестуйте, а потім уже ставте. З пані Євгенією ми протестували цю карусель. Ви прямо аж посвіжішали після цього. Дякую, дякую, мені дуже приємно. Я, до речі, помітив, що у вас навкруги дуже багато гарних квітів. За цими квітами доглядають вихователі, помічники. У вас абсолютно новий фасад. Так. І він, мабуть, утеплений. Так. І ще й дах зробили новий. Так, я дуже багато працюю в садочку, багато років. Я страшно люблю свою роботу, і я дуже хочу, щоб біля садочка завжди було гарно. Не часто можна побачити такий ремонт в садочках. Але нам залишилось з'ясувати дуже важливе питання перед тим, як, власне, вирішити, що ж отримає дитячий садочок Калиненька. Гордість чи ганьбу? Нагадую, що наш таємний агент намагалася влаштуватися в садочок учителем танців. Працювала з дітьми багато. В загальному, мабуть, років 5. Жодних документів, навіть паспорту Юля не показала. Але методиста це не збентежило. Можна я до вас завтра зранку прийду? Нема питань. Добре, я на роботі. І дівчина з вулиці провела кілька уроків з дітьми наодинці. Робимо дуже гарне велике коло, добре? Результати цієї провокації мене, як батька, просто шокували. Цікаво, як їх пояснить колектив садочка? Прийшла дівчина без жодних документів. Жодних взагалі. Ви методист-вихователь, так? І саме ви її зустрічали. Паспорт ви просили? Ні, це велика наша помилка. Медична книжка. Книжку не попросив. Не було. Не було, ні, ми не просили. Вона 2-3 дні працювала з дітьми без жодних документів. Ти чому плачеш? Пошли, я тебе відведу, тільки не плач, будь ласка. І ніхто за цим не слідкує. Куди вона її вела? Невідомо. Вона могла взяти дитину за руку і вивезти куди завгодно. Вона гарно війшла в довіру. Та при чому тут довіра? Це питання безпеки. Після того бруду на кухні, цієї комори, яка більше схожа на катівню, і найстрашніше, того, що ви взяли дівчину з вулиці і допустили до дітей безконтрольно, я маю вручити вам ганьбу міста. Але в мене не піднімається рука. Тому що я бачу ваші очі. Я бачу, що ви не просто любите дітей. Ви живете цим садочком. Що ви самі висаджуєте квіти. Що ви приходите самі, заготовлюєте ці продукти. Я бачив ці ягоди, які ви самі морозите. Що ви в таких складних фінансових умовах намагаєтесь останнє зняти себе, щоб дати діточкам. Я хочу, щоб цей експеримент був для вас наукою, що не можна бути такими безвідповідальними і довірливими. Через місяць, коли ви виправите ці недоліки, ми вручимо вам червону табличку. Але поки що нічого. Дякую. Добре, дякую. Дякую.